Наймасштабніші українсько-американські військові навчання Rapid Trident 2019 розпочалися на Львівщині. Протягом 2 тижнів на Яворівському полігоні досвідом будуть обмінюватися майже 4 тисячі військовослужбовців із 14 країн світу. Більше розкаже Христина Гашенко. Офіційну церемонію відкриття керівники вишколу розпочинають із вітання військовослужбовців армії США, країн-членів та партнерів НАТО. Цьогоріч уперше у навчаннях беруть участь українські рятувальники, прикордонники, працівники Нацполіції та Нацгвардії. Тренування проведуть 2 етапами. Перша команда штабна, в ході якої будуть відпрацьовуватися питання планування та управління застосування багатонаціональної дивізії в ході відбиття збройної агресії, польова фаза, під час якої будуть відпрацьовані спільні дії під час підготовки та ведення оборонних, стабілізаційних, наступальних дій багатонаціональною бригадою у взаємодії з іншими військовими формуваннями. Бойові броньовані машини, 4 гелікоптери Мі-8, загалом майже 700 одиниць спецтехніки. Щоб тренування видалися реалістичнішими, армійці застосують американську систему Майлз. Rapid Trident 2019 показує напрям, у якому рухаються сили безпеки України, і цілі, які вони ставлять перед собою, взаємосумісні зі збройними силами НАТО. Такі навчання для України надзвичайно важливі, насамперед тому, що увага всього світу прикута до них. Українські бійці мають неабиякий бойовий досвід, тож у них є чого повчитися, визнають армійці США. Мені найбільше хотілося б дізнатися, як вони діють на лінії зіткнення, як поводяться під час інших небезпечних ситуацій. Думаю, ми про все це дізнаємося під час спільних навчань. Ефективно звільняти захоплені міста – це перше, чого мають навчитися українські військові у своїх колег-іноземців. Кажуть, такого досвіду потребують передусім. Вони оберуть в оточення місто, тиждень його тримають в оточенні, повідомляють місцеве населення про те, що буде проведений штурм. І хто з місцевого населення в змозі виїхати, виїжджає, і решта вони йдуть на штурм, на зачистку міста. Так як у нас було в 14-му, хлопці заходили зразу. Можуть просто ті самі ж бойовики замаскируватися під місцевих. І потім ти з город вроді зачистив, а вони вийшли тобі і вночі в спину. Триватиме вишкіл військових НАТО та українців на полігоні 2 тижні. Андрій Кравець, Христина Гершенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область.